Росія вдалася до зустрічних закидів на адресу Великої Британії. У відповідь на заяву офіційного Лондона стосовно причетності Кремля до замовних убивств за кордоном, спікер МЗС РФ Марія Захарова виступила із промовою, у якій, зокрема, звинуватила Британію у причетності до вбивств імператора Павла І, Григорія Распутіна та Патріса Лумумби. Монолог Захарової пролунав невдовзі після обговорення в Гаазі та Нью-Йорку доповіді організації з заборони хімічної зброї, яку підготували після аналізу зразків, зібраних у справі Скрипалів. Найяскравіші цитати дипломатичного двобою. Далі в сюжеті. Пропаганда в дії. Британські медики могли зумисне ввести Сергія Скрипаля та його дочку в стан штучної коми, щоб потім маніпулювати цим і не допускати російських фахівців. З такою черговою гучною заявою приїхала російська делегація в Гаагу на засідання виконкому організації заборони хімічної зброї. Там розглядали закриту частину доповіді про отруєння Скрипалів. Що сьогодні справді вразило на засіданні, то це кількість дезінформації, яку продукує Росія, зокрема з приводу цілого розслідування. Російський уряд фактично офіційно звинувачує Велику Британію в отруєнні Скрипалів, введення їх у стан коми, щоб міжнародні експерти організації заборони хімічної зброї не могли розслідувати цей випадок. Вілсон розгромив заяву очільника російського МЗС про застосування проти Скрипалів речовини Бізет, яка перебуває на озброєнні Великої Британії та США. Так, у Кремля була і така версія. Лавров навіть посилався на дані конкретної швейцарської лабораторії. Однак там його слова заперечили того ж дня, а тепер спростували на рівні ОЗХЗ. Проте вірити експертам в Кремлі не хочуть. Ми, Російська Федерація, не приймемо ніяких результатів. Національних ли, міжнародних ли розслідувань, без ознайомлення з повним масивом інформації російських експертів во всіх діях, направлених на встановлення істини. З тими ж тезами Росія виступила на засіданні Радбезу ООН. Постійний представник РФ Василь Небензя припустив, що токсичну речовину в кров Юлії Скрипаль могли ввести перед взяттям проби на аналіз, поки та була в комі. Велика Британія парирувала. Можливо, в Росії таке і трапляється, але можу запевнити Раду, що такого не буває у Великій Британії. На нашу думку, лише в Росії могли бути технічні засоби, практичний досвід та мотив, щоб замахнутися на Скрипалів. Такої ж думки у Держдепі США. Речниця Гізер Нойярд нагадала, що в Росії були історичні прецеденти. І підстав не вірити висновкам фахівців і британського уряду немає. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер.